Як утворюються сніжинки? Із журналу «Розумашки». Із розвитком техніки сніжинки почали фотографувати під більш потужними мікроскопами, вивчати та робити нові відкриття. Виявили, що сніжинки народжуються у хмарах водяної пари, які вітер підіймає високо над землею. Там пара перетворюється на водяні кристалики. Вони наростають навколо пилинок або крихітних часточок ґрунту, що підняті вітром. Кристалики у хмарі у постійному русі. Їх переміщує вітер, і вони, танцюючи, поступово набирають свої форми. Якщо спостерігатимеш, то пересвідчишся, сніжинки бувають різні, схожі на зірочки чи квітки, на манну крупу або льодяні голочки. Складні візерунки утворюються, коли на основних променях сніжинки наростають маленькі кристалики різних форм. Якщо вітер зажене хмару на найхолодніші поверхні атмосфери, там утворюються сніжинки у вигляді кристалів-стовпчиків, а пласкі шестикутні сніжинки формуються в нижчих і тепліших хмарах. У безвітряну пору, коли пласка сніжинка падає чи крутиться довкола своєї осі, немов балерина, утворюється ідеально рівний симетричний візерунок. Падаючи на землю, кожна сніжинка долає довгий маршрут. Дорогою вона змінює форму залежно від температури та напрямку вітру. Якщо холодніше є, вона їжачиться, обростаючи новими кристалами. Якщо тепліше є, то кристалики льоду злипаються, змінюючи візерунок. А перед відлигою, під час польоту на землю, докупи зліплюються одразу декілька сніжинок. І тоді ми кажемо, що сніг лопатий. З такого мокрого снігу добре ліпити снігову бабу.